1 березня отримають інформаційне повідомлення, незалежно чи це працююча людина, чи це пенсіонер. Саме доставку цих інформаційних повідомлень в сумі, яка призначена субсидія, будуть здійснювати працівники Вінницької дирекції Укрпошти. Кожна людина отримає інформаційне повідомлення з зазначенням суми, яка призначена субсидія. І якщо людина не буде сплачувати житлово-комунальні послуги і буде борг, то є на наступний період, така людина позбавляється житлової субсидії, право на житлову субсидію. Тому дуже закликаємо, нагадуємо, що потрібно сплачувати, тому що опалювальний період прийде, а на наступний період не опалювальний. Така людина, де буде перевищувати заборгованість більше, ніж 20 неоподаткових мінімумів, не буде мати права на подальше призначення субсидії.